наша знімальна група зараз знаходиться на проспекті Романа Шухевича. Тут сталося ДТП, а саме наїзд на пішохода. Ось цей автомобіль Chevrolet. У лівій крайній смузі вчинив наїзд на чоловіка, котрий перебігав дорогу. Друзі, через 6 смуг рух ось цей проспект. Водій зараз просто в шоковому стані, ми з ним пробували спілкуватися, але чоловік просто в шоковому стані, сам він не травмувався. Як ви бачите, удар був доволі великої сили, розтрощена повністю лобова частина. Також бачимо, що зім'ята та передня частина Chevrolet. Від отриманих травм пішохід загинув миттєво. Ми бачимо, що на місці також працювали, під'їхали медики, але, як пояснила поліція, що вони лише констатували смерть. Загиблому з вигляду приблизно 30-35 років. Ось зараз медики надавали допомогу водію Chevrolet, тому що чоловік у шоковому стані. Що? Чому пішохід вирішив тут дорогу перейти, не зрозуміло. Але ось перебігав він дорогу через 6 смуг руху, через бетонний відбійник. І ось вже у лівій крайні потрапив під колеса автомобілю Chevrolet. Удар був доволі великої сили. Як ви бачили, передня частина авто повністю розтрощена. Чоловік приблизно 30-35 років загинув миттєво. Друзі, це Київ, проспект Романа Шухевича. Ми залишаємося на місці, будемо ще спілкуватися з поліцією. А більш детальніше про цю подію ви зможете побачити у нашому вечірньому випуску новин о 19:00 на телеканалі ЧП-Інфо.